Килими – це тепло, затишно, а ще неймовірно марудно, коли мова заходить про їхнє прибирання. Крихти, шерсть, волосся все одно залишаються серед ворсу, що б ви не робили. Не треба супердорогих засобів. Ми перевіримо дешеві з інтернету. Завдання – дешево і легко прибрати бруд з килиму. Сьогодні перевіримо такі лайфхаки для чистки килимів. Скотч, кондиціонер для волосся і порівняємо їх зі старим бабусиним методом – прибиранням вологою ганчіркою. Лайфхак перший – канцелярський скотч. Скотч, тобто клейка стрічка, легко витягне з килима навіть найдрібніші крихти, обіцяють інтернет-блогери. Завдяки клею на полімерній стрічці він легко пристає до ворсинок килима і тому дістане мало не голку зі стосу сіна, а точніше з нашого килима. Ціна – близько 50 гривень за моток довжиною 200 метрів та шириною у 50 сантиметрів. Чи це дорого, дізнаємося, коли побачимо розхід матеріалу. Для перевірки наших лайфхаків умовно поділимо килим на три частини. І на кожній окремо будемо перевіряти по способу. Почнемо зі скотчу. Лайфхак із ним простий. Наклейте стрічку до однієї сторони килима, протягніть до іншої. Не забувайте щільно притуляти рукою вже наклеєний скотч. Для надійності можна ще походити по заліпленій ділянці килима, щоб стрічка пристала на всі 100. А тепер перевіряємо. Зриваємо скотч. Неймовірно, він повністю забитий шерстю, а килим аж посвітлішав. Без вагань, ранок радить. Втім, не щодня. Спосіб справді дієвий, але дорогий. Моток скотчу закінчиться вже на другому килимі. Лайфхак другий – бальзам для волосся. У мережі пишуть, що засіб, який врятує волосся, легко врятує і ворс килима. Бальзам має пом'якшити шерсть тварин, яка заплуталася у килимі. Тож, якщо у вас є тварини, ви знаєте, який це головний біль. Інтернет-радники говорять, що після кондиціонеру розм'якшену шерсть буде легше вичистити з ворсу. Після нанесення засобу треба пропилососити. Почнемо! До стакану води додайте кілька столових ложок бальзаму для волосся. Добре розмішайте, перелийте у пляшку із пульверизатором. І хоча наш розчин, як ми не старалися, не став однорідним, але все одно перевіримо його на справі. Поприскайте, зачекайте, доки висохне, пропилососьте. Отже, результат зовсім не ідеальний. Хоча пилососити справді стало легше, однак декілька ворсинок ми все ж знайшли. Ранок не радить. Лайфхак третій – волога ганчірка. Напевно, найдешевший спосіб, можна сказати, безкоштовний. Знайдіть будь-яку ганчірку, відро та воду. Як на нас, то це найвищий рівень економії. До того ж, жодних хімічних засобів. Налийте у відро води, замочіть ганчірку. Поїхали! Так, доведеться докласти зусиль, опуститися на підлогу, робити різкі рухи ганчіркою на себе, немов згортаючи весь бруд на себе. Цей спосіб не для лінивих, але для бережливих. Однак ви тільки подивіться, скільки волосся та шерсті ми зібрали, хоча й витратили на все всі свої сили та час. Тож ранок радить цей спосіб, але якщо у вас вдосталь вільного часу та бажання зекономити. Сьогодні ми перевіряли, як чистять килими скотч, бальзам для волосся і волога ганчірка. Скотч – ефективний та швидкий спосіб. Однак часто ним не скористаєшся, адже ціни на клейку стрічку можуть кусатися. Бальзам для волосся – сумнівна ідея. Мало того, що викинете в нікуди недешевий спосіб для миття голови, та ще й жодного ефекту не отримаєте. Прибирання вологою ганчіркою – ефективно і дешево. Однак у той же час вимагає від вас багато вільного часу та фізичних зусиль.